Вітаю, ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Мене звуть Ростислав Калацинський. Сьогодні з нами економіст Олег Пендзин. Сьогодні будемо говорити про економіку України, як війна вплинула, власне, на нашу економіку. Ми вже дещо знаємо з приводу 6 мільйонів безробітних також. Як, власне, впливає все те, що відбувається, війна на нашу економіку, як її підтримати і чи достатньо цих трансферів міжнародних? Ну, добрий день ще раз. Як війна вплинула на економіку? Ну, цифру втрачених 5,5 мільйонів робочих місць ви вже озвучили, там дійсно від 5 до 6. Падіння валового внутрішнього продукту 33% за рік. Інфляція на рівні 30%. Падіння валютного курсу. Втрата суттєвої долі дуже важливих галузей економіки для України. Зменшення валового збору зерна. Тобто всі ті речі, які в дійсності формували обличчя України у міжнародному поділі праці. Крім цього, 7,2 мільйона біженців, які покинули територію України. Тобто, якщо грубо десь до початку активної фази бойових дій в Україні було 38, 39, 37, не було переписів, але приблизно в тих межах можна було оцінити загальну кількість населення, то зараз можна бути абсолютно свідомим, говорити на рівні 30 мільйонів. Це є мало. Так, це мало. Так. І то є біда, тому що є дуже цікава річ, яка називається інституційна спроможність економіки сприймати інвестиції. Тобто маємо розуміти, що для того, щоб відновлювати щось, окрім грошей, ви маєте мати ще робочі руки. Якщо у вас втрачається трудовий потенціал, об'єктивно ви втрачаєте можливість швидкого відновлення, ну принаймні хоча б до рівня довоєнного, тих процесів, які були. Тобто оця картинка, про яку я зараз говорю, вона дійсно на сьогоднішній момент є та, що можна сказати додатково на чверть за офіційними даними Держкомстату впали реальні доходи українського населення на 25%. І за даними Світового банку, які були дані оприлюднені 2 дні тому, до 8 мільйонів людей, українців, на початок 2023 року будуть за межою бідності. Дивіться, в мене питання одразу те, що я бачу, я в новинах кожен день, постійно йдуть міжнародні трансфери, так? Тобто допомога від Євросоюзу, від Сполучених Штатів. Так. Дивіться, давайте, щоб ми з вами зрозуміли, за що йдеться мова. Ця міжнародна допомога на сьогоднішній момент іде на погашення соціальних зобов'язань держави. Ну, тобто, коли ми з вами беремо структуру, ну, от, найкращий варіант для того, щоб подивитися, Верховна Рада прийняла бюджет на 2023 рік, і він є достатньо показовим для того, щоб зрозуміти, які процеси відбуваються в економіці. Видатки на 2023 рік, видатки державного бюджету будуть становити 2,6 трильйона гривень. 2,6 трильйона гривень. Доходи – це те, що держава зможе закумулювати через податки і збори 1,3 трильйона. Тобто 50% розхідної частини бюджету Україні треба буде десь запозичити. Тобто, коли ми з вами починаємо говорити про ті надходження, а це в основному кредитні ресурси, тому приблизно 30% від загального рівня отриманих коштів це є гранти, це те, що не треба повертати. Все останнє це є кредити. Довгострокові, дешеві, але кредити, які просто, треба... наприклад, от те, що з'являється навіть там економічна правда, українська правда, кажуть, що там Британія виділить стільки-то, там США виділило $600 мільйонів, наприклад. Вони там не зазначено, що це там з кредитами чи без. Тобто, дивіться, загальна сума того, що Україні потрібно на наступний рік, $38 мільярдів. 37 мільярдів. Це доларів. Дуже велика сума. Так. Цього року нам вже дали порядку 31 мільярда. Угу. Як правило, історично американці дають гранти. Тобто там кредитних ресурсів є не так багато. То, що дають європейці, то, що дає країна Україні як суверену, в основному це є кредитний ресурс. Це те, що треба буде потім повертати. Міжнародний валютний фонд нам дав $1,4 мільярда, це є кредитний ресурс. Правда, ми більше цього року віддали Міжнародному валютному фонду, ніж від нього отримали. Ну так, ми ж віддаємо борги, які були раніше. Україна об'явила дефолт по своїх комерційних запозиченнях. В серпні місяці Україна відмовила, по форс-мажору не виплачує відсотків, і тіло боргу по євробондах вони віднесені на кінець 2023 року. Тобто сьогодні вийти і запозичити Україні на комерційних ринках, випустивши облігації, неможливо. Тому єдине джерело на сьогоднішній момент – це отримання грошей Україною як суверену. Тобто таким чином, власне, і формується оцей пакет з тих коштів, які, власне, Україна отримає. На наступний рік в середньому десь нам треба кожен місяць 3-3,5 мільярди доларів. Цього року ми потребували порядку 5 мільярдів доларів. Економіка була в надзвичайно важкому стані, були дуже серйозні проблеми, логістичні. Не всі кошти, які нам були потрібні, ми отримали. І різниця між тим, що нам треба, і тим, що ми отримували в якості допомоги, перекривалася емісією грошей. Тобто Національний банк офіційно друкував гривню. За цю друковану гривню він купляв ОВДП, облігації внутрішньої державної позики, воєнні облігації. Таким чином гроші потрапляли до державного бюджету. На сьогоднішній момент, на сію дату, загальний обсяг того, що надруковано було Національним банком України, становить 370 мільярдів гривень. Бюджетом на цей рік дозволено надрукувати 400 мільярдів. Тобто, от рахуйте, що до кінця року Нацбанк надрукує 400 мільярдів гривень. Це ті гроші, які нічим не забезпечені, які, власне, є основою інфляції, які є основою падіння валютного курсу, тому що велика доля з надрукованих грошей йде зразу на валютний ринок. Ми маємо це розуміти. Так. Власне, оті всі процеси, про які я говорю, вони і зумовили оті валютні обмеження, що є перевід валютного курсу, 36,6 у нас офіційний валютний курс. Тобто так це все приблизно виглядає. Так, це зрозуміло. Скажіть таке питання з приводу енергетики. Те, що пошкодження енергетики Російською Федерацією, наскільки впливає на економіку України? Серйозно впливає. На сьогоднішній момент загальний обсяг збитків, прямих збитків від знищення енергетичної інфраструктури становить десь порядку 70 мільярдів гривень. Це цифри, які озвучені урядом. Ну і ми маємо розуміти, що все те, що на сьогоднішній момент виробляється в Україні, воно виробляється за допомогою, в тому числі, електричної енергії. Вартість електричної енергії кладеться в собівартість продукції. Вартість електричної енергії, що люди отримують, що підприємства отримують по мережі, вона набагато дешевша, ніж те, що виробляється з дизель-генераторами. Ну і, безперечно, оця вся енергія, вироблена дизель-генераторами, особливо в підприємствах безперервного циклу виробництва, вона лягає в собівартість і призводить до росту ціни. Тобто напряму, безперечно. Я не беру там чисто психологічні речі, які там пов'язані з людьми, з відключеннями, наскільки це страждають люди, але я говорю суто з економічної точки зору. Так, безперечно. Так. І ще один момент, який треба розуміти. Тих 70 мільярдів гривень, про які я сказав, це є кошти на відновлення, які необхідні, які будуть шукатися енергетиками, які будуть залучатися у вигляді кредитів, і щоб ні в кого не виникало жодних ілюзій, що ті кошти будуть перекриватися за рахунок прибутку або якогось майна тих компаній енергетичних, які, власне, це будуть робити. Всі ті гроші рано чи пізно опиняться у тарифі. Тобто все це ми рано чи пізно оплатимо з власної кишені тоді, коли будуть підвищуватися тарифи на електричну енергію. Так. Ну, в першу чергу для бізнесу. Це зрозуміло. Дивіться, наскільки я розумію, має це все і буде це все. І я сподіваюся, що так трапиться, що Російська Федерація буде виплачувати Україні репарації. Скільки часу це буде тривати? Оця виплата? Якими методами можна її змусити? Дивіться, я в цій ситуації є трошки песимістом, тому що, ну, дивіться, на сьогоднішній момент є заморожені валютні резерви Центробанку Росії 350 мільярдів доларів. І десь приблизно на 150 мільярдів, може трошечки менше, є заморожених активів російських олігархів і тих персон, які долучилися до воєнної агресії. Тобто сьогодні десь приблизно заморожено активів на 400, 420, 430 мільярдів доларів. Але... А Україні треба на наступний рік скільки? Ні, Україні треба на наступний рік 37 мільярдів. Коли я говорю про тих майже 420-430 мільярдів, це є гроші на відновлення української економіки, теоретично. Тому що прямих збитків, які сьогодні нанесені українській економіці, прямих збитків обраховуються десь порядку до 170 мільярдів доларів, а непрямих, ну, ми почули цифри там і 350, і 400, і 600. На сьогоднішній момент говорити про остаточну цифру неможливо, тому що війна не закінчилася. Але, дивіться, не все так просто. Заморозити активи можна. Передати заморожені активи будь-кому треба рішення суду. Тобто має бути суд, який визнає юрисдикцію над цією проблемою. Зараз тільки починається обговорення створення спеціального суду, який би спочатку визнав Росію агресором, визнав би злочини, тобто кримінальний суд. А потім, як другим кроком, виніс би рішення щодо економічного відшкодування нанесених збитків. Так. Є кримінальні... невеличка ремарка. От, наприклад, те, що робить НАТО, наприклад, зараз Альянс, те, що ПАРЄ визнає Росію як терористичну організацію, це вони на правильному шляху, щоб їх... Ні, безперечно, але ще раз повторюю, це не міняє європейського законодавства жодним чином. Так. Визнання Росії країною-спонсором тероризму міняє умови ведення економічних стосунків з російськими компаніями. Визнання Росії країною неринкової економіки міняє стосунки з американськими компаніями і ведення росіянами бізнесу в Європі і в цивілізованому світі. Це не на жоден крок не наближує питання отримання репарацій примусових. На сьогоднішній момент, як правило, всі репарації були пов'язані із тими моментами, коли країна-агресор підписує акт капітуляції. Якщо акт капітуляції не підписується, якщо заключається якась мирна угода, то питання репарацій, як правило, розглядається в загальному контексті тих домовленостей, які передують, власне, підписанню цих мирних угод. Так от, власне, за що йдеться мова? 350 мільярдів доларів сьогодні мають оті, які заморожені російських активів Центробанку Росії, вони мають імунітет. Імунітет з приводу будь-якої зміни права власності, як гроші суверена в іноземних банках. І в даній ситуації для того, щоб з тими грошами щось зробити, треба міняти законодавство, треба шукати прецедент, і треба по судах визнавати Росію агресором, злочинцем і так далі, і так далі. Весь цей процес – це як мінімум 10-15 років, це, ну, як мінімум. Перша інстанція, ну, давайте ми, щоб ми далеко з вами не бігали, в 2014 році був збитий російською ракетою малазійський Боїнг. І перший вирок був тільки зараз, в 22-му році. Тобто пройшло тільки 8 років по справі, яка є максимально простою з точки зору юрисдикції. Так, максимально простою. Я зрозумів. А тепер уявимо собі масив інформації, масив доказів, які треба буде розглянути для того, щоб визнати Росію винною в тих процесах, що відбуваються сьогодні в Україні. Це десятиріччя. Це десятиріччя. Добре, ще в мене питання. Значить, кажуть, що після закінчення війни, після перемоги України, власне, будуть дуже великі інвестиції в Україну. Чи це так і чи це стимулює нашу економіку? Ну, я вам зараз можу дуже багато розповідати про план Маршалла, про поїздку для України, про поїздку в Лугано нашої делегації, які там повезли на 700 мільярдів доларів на 10 років планів. Можу розказувати вам про те, що Шольц сказав, що Україна – це майбутня країна Євросоюзу і таким чином зацікавив європейські компанії для відновлення. Можна про це говорити багато. Я вам скажу трошки з песимістичної точки зору. Після перемоги України Росія зі східного кордону ніде не зникне. Так. Як і не зникне Білорусь. Ми це розуміємо. Тобто Україна завжди буде лишатися тим кордоном, який буде розділяти цивілізацію від варварства. Ну, будемо так казати. Це суттєво міняє підхід к Україні з точки зору майбутнього інвестора. Тому що інвестор іде в країну тільки тоді, коли вона є абсолютно спокійна, коли вона гарантовано, ну, з точки зору будь-якої безпеки. Це міняє докорінно акценти, які будуть в майбутньому бюджеті, в майбутніх бюджетах на багато років наперед. України чому? Тому що 5% ВВП для фінансування Збройних сил буде замало. Сьогодні у нас 20%, бо ми ведемо війну. Але я думаю, що доля воєнних видатків буде надзвичайно висока. Воєнні видатки – це не виробничі видатки. Тобто, для того, щоб утримувати той соціальний пакет, який сьогодні держава зобов'язана утримувати, тому що, ну, Україна – це соціальна держава, і в Конституції є чітко вказано, що будь-які законодавчі акти не можуть міняти і погіршувати соціальні зобов'язання держави. Україна має нести достатньо великі видатки воєнні, і це буде вимагати достатньо великого податкового навантаження на український бізнес для того, щоб не мати фантастичних обсягів дефіциту бюджету. Нам ніхто не дозволить мати такі обсяги дефіциту. Тобто сьогодні ми маємо, ну, в реальній дійсності дефіцит бюджету на рівні 20% від ВВП. В нормальних країнах дефіцит становить 3%, 2,5%. Ми в період пандемії мали дефіцит на рівні 6,5-7% і казали, що це жах. Пам'ятаєте, 350 мільярдів у нас був дефіцит. Я вам хочу нагадати, що у нас сьогодні дефіцит на наступний рік 1,3 трильйона. Тобто для чого так, це так. Але ми розуміємо, що це все-таки... Так, для чого я це говорю? Я це говорю, щоб ви зрозуміли, що інвестор, який сюди прийде, він має абсолютно свідомо йти на ті речі, про які я зараз говорю. Так, агресивний сусід, проблеми... Тобто, дивіться... Добре, але якщо ми врахуємо чинники те, що Україна війде в НАТО, наприклад, в Євросоюз, або створить свій військовий альянс, якщо подивитися з оптимістичної точки зору. Дивіться, я не думаю, що Україна війде в НАТО. Я думаю, що Україна буде створювати воєнний альянс. Країни НАТО не візьмуть, не підуть. Країни НАТО не підуть на залучення України в свій блок, тому що я думаю, що питання територіальних претензій, вони будуть існувати достатньо довго. І я не думаю, що так легко і швидко Україна відвоює Крим. Я думаю, що це буде дуже непросте рішення і дуже непростий момент. Тому я думаю, що, напевно, Україна буде входити в якісь особливі воєнні блоки. Цілком можливо, це буде блок країн Східної Європи, які, на відміну від далекої Франції, Німеччини, кревно зацікавлені в обороні від російської можливої навали. Тому що ми розуміємо, що поляки, країни Балтії, чехи, словаки, вони всі до деякої міри дуже сильно залежать від міцності України і від збереження України своєї територіальної цілісності. Ну, ми ж не діти, ми розуміємо, як воно є в житті. Так, добре, питання коротке, щоб завершити цей блок питань. З приводу відновлення все-таки України, за скільки років, якщо більш оптимістичний все-таки погляд? Найоптимістичний погляд 5-7 років. Найоптимістичніший до рівня... Дивіться, ще одне. Є такі речі, які жодним чином в Україні відновлюватися не будуть в тому вигляді, в якому вони були до війни. Зокрема, металургійний комплекс. Міняються дуже сильно акценти в світі, що стосується аграрного сектору. Він різко почав зараз піднімати світове значення. Коли ми з вами говоримо про відновлення України, напевно, буде існувати певна різниця між тим, що хочуть і як бачать майбутні України інвестори, і як хоче і що бачить українська влада. Як має виглядати Україна. В мене немає жодної ілюзії, що сюди прийдуть великі технологічні корпорації і почнуть створювати тут собі конкурента на світовому ринку. Україна не такий ринок, щоб будувати тут підприємства, які будуть повністю працювати на внутрішній ринок. Конкурента на світовому ринку робити ніхто не буде. А от створити в Україні аграрний кластер по виробництву мінеральних добрив, по виробництву аграрної техніки, по виробництву глибокої переробки зерна. І тут же ж земля і все це. Оце, напевно, було би шляхом відновлення економіки України і вирішило би питання більш глибокої переробки і створення підприємств з високою доданою вартістю. Тому що поки що ми з вами експортуємо зерно. А мали би експортувати результати його переробки. Це, напевно, значно важливіше. Хоча тут є свої особливості, дуже серйозні. Так. Напевно, ви знаєте, що 60% експортного потенціалу України зернового тримають 5 найбільших трейдерів. Це Луї Дрейфус, це Бунге, це Каргілл, це ЕТФ. Це компанії, які іноземні, вони не мають українського капіталу. Найбільша українська компанія, яка є трейдером, це Нібулон, і вона, по-моєму, 7 чи 8. Тобто саме такий от вихід відновлення України в аграрному плані, ви бачите? Так, я бачу саме, значить, дивіться, я не вірю в те, що на сьогоднішній момент Україна, єдине, що, знову ж таки, ІТ-сектор, він дуже специфічний. Та, можна створити дуже гарні умови, можна створити дуже великі податкові пільги, можна розмістити в себе в країні величезну кількість ІТ-компаній, але при першій же проблемі вони всі як птахи знімаються і летять в теплі країни. Тому що вони географічно, вони територіально дуже слабо прив'язані до місця реєстрації. Чому? Тому що вони живуть в мережі. Для них немає на сьогоднішній момент якихось екстериторіальних речей. А от земля – це екстериторіальна річ. Це є речі, які прив'язані. Аграрний сектор – це тут. Металургія, дивіться, з металургією є великі проблеми, тому що металургія – це є великі інвестиції, але це і є складна екологія. Металургія – це є специфічні логістичні шляхи по збуту тої продукції, яку ви виробили. Тому тут є певні моменти, і в мене є надзвичайно великий сумнів, що після того, коли ми вийдемо на кордони 91-го року, в Маріуполі... а ви вірите в те, що ми вийдемо на кордони 91-го? Ви вірите в те, що ми вийдемо на кордони 91-го року? Континентальної України – так. Континентальної України – так. З Кримом буде набагато важче. Але я також маю надію, що рано чи пізно це питання буде вирішено. Добре. Дякую. І ви ще з поводу металургійного не закінчили думку. Так, значить, дивіться, металургія – це достатньо енергоємкі речі. Відновлення критичної енергетичної інфраструктури, ми її відновимо, але завжди буде лишатися відчуття того, що ворог зможе знову вдарити по ній. Тобто, розумієте, є такі речі, які, напевно... Я думаю, тепер будуть вже по-іншому, так само, як зараз і садочки, і школи будуть будувати з захистком, так? Я згоден, але ви знаєте, в чому є питання? Питання є в тому, що це значно дорожче. Тобто всі ті речі просто будуть дорожчі. Та, і це можна зробити. І, до речі, яскравим прикладом є Ізраїль. Будь ласка, це країна, яка веде війну все своє свідоме життя. Але все те, що там відбувається все значно дорожче. Так. І навіть в кожній квартирі там є, як це бомбосховище. І в кожній квартирі є кімната, яка цілком можливо може бути бомбосховищем. Але ви уявіть собі... міняти технічні умови, міняти містобудівні умови, міняти всі ті речі. Доведеться в нас ворог такий небезпечний. Так. Але це буде дуже дорого. Так. І при тому, що в нас падає реальні доходи населення. Тобто має хтось створювати попит на те житло нове, створене по тих умовах. Так що, подивимося, як є. Подивимось. Добре, дякую дуже вам. З нами був сьогодні Олег Пендзин. А наше інтерв'ю продовжується. В наступному випуску поговоримо про Російську Федерацію.